Наразі Україна – найзамінованіша держава у світі. Аби уберегти якнайбільше бійців від підступних розтяжок, у Львівській політехніці презентували технологічні розробки для Збройних сил України, а також креми, гідрогелеві пов'язки для загоювання ран, які неабияк актуальні у воєнний час. Деякі розробки вже випробовують на передовій, інші ж показали під час презентації. БПЛА, транспортери, роботи, сапери. У актовій залі Львівської політехніки презентували українські розробки, які допоможуть бійцям ефективніше і безпечніше виконувати бойові завдання. Більшість з апаратів пройшли випробування, деякі вже працюють на фронті. Розробили їх за підтримки Львівської облвійськадміністрації в межах пілотного проєкту. Нам тут і зараз потрібні інновації, зокрема, наприклад, у військовій сфері. І ми розуміємо, що екстра нових розробок ми не можемо такими ресурсами розробити, але тим не менше ми можемо збільшити швидкість їх розробки і поставки на передову. Команда прагне усі комплектуючі виготовляти в Україні, але поки їх закуповують у різних країнах світу. Попри це, завдяки конструюванню, збірці апаратів у Львові, українські аналоги стають дешевшими, щонайменше вдвічі за іноземні. Відтак, це дозволить збільшити кількість апаратів. Наші виробничі потужності, по суті, по кожному екземпляру, це і кілька десятків в місяць. Все буде, звичайно, залежати від комплектації, десь там, умовно, від $3000, $5000 і до космосу. Завдяки наземним всюди ходам можна перевозити боєприпаси, протитанкові міни вагою до 20 кілограмів. Також використовувати як розвідника камікадзе з камерою спостереження, аби апарат з легкістю долав перешкоди. Винахідники створили шини, для яких кулі і уламки не проблема. Це поліуретан. Кращими, ніж гума, забезпечується велика площа контакту з землею, і це забезпечує, підвищує прохідність. Для розробки презентованих позицій знадобилось майже 2,5 мільйони гривень, півтора з обласного бюджету. Деякі апарати вже випробовують бійці. Якщо ви хочете долучитись гривнею до створення безпілотників та всюдиходів, можете відсканувати QR-код, який бачите на екрані. Юлія Малинка, Юрій Кісь, програма «Очі».